Давайте поговоримо про поле бою. Зараз багато західних ЗМІ пишуть, що український контрнаступ не виправдовує очікувань, а прогрес є повільним. Чи згодні ви з такими заявами? Як ви оцінюєте ситуацію на полі бою прямо зараз? Я думаю, що контрнаступ у багатьох відношеннях є саме таким, яким я, як військовий професіонал, очікував би його бачити. Він є дуже обдуманим, дуже точним і дуже обережним щодо життів ваших солдатів і ваших військових можливостей. Ви не бажаєте атакувати російську оборону у тих місцях, де вона є найбільш захищеною, але намагаєтесь визначити і виявити російські слабкості, які ви могли б набагато успішніше використовувати. І це не може відбуватися швидко. Тому я очікую постійного поступового прогресу по частинах. Дуже цілеспрямовану роботу, яка займе певний час. Це не те, що завершиться якимось вирішальним чином. Я не думаю, що цього літа обов'язково відбудеться щось вирішальне. Але це створить умови для поля бою восени. І я думаю, що це продовжуватиме створювати умови для того, як Україна вирішить використовувати свої стратегічні резерви. І я не здивуюсь, якщо генерал Залужний ще не визначився з тим, коли настане оптимальний момент щодо часу і місця для розгортання такого роду сил і засобів. Сер, ви брали участь у багатьох війнах – Перській затоці, Іраку, Афганістані. Всюди західна коаліція мала перевагу у повітрі, а Україна її не має. Тож, чи може Україна ефективно використовувати західні танки, бронетехніку, артилерію без переваги у повітрі? Що ж, генерали ніколи не можуть дозволити собі розкіш вести війну так, як ми повинні це робити, або так, як нам пропонує наш посібник із доктриною. Завдання генерала – вести ту війну, яку він повинен вести, і тими засобами, які у нього є. Як випливає із вашого запитання, Україна була б більш успішною, якби мала змогу задіяти весь оркестр тривимірної війни. Але сьогодні вона не може. І тому було б помилкою для польових командирів вести битву, припускаючи, що вони мають перевагу у повітрі. Саме тому в контрнаступі вони застосовують більш консервативний, такий обережний підхід, оскільки не мають додаткової переваги у повітрі.